За словами нашого президента, зараз триває ліквідація наслідків чергового російського удару. Залучені усі необхідні служби, понад 500 рятувальників ДСНС України, комунальні служби, енергетики і поліцейські. Київ та область, а також Харків, підсумовує президент. На цей час відомо про 92 поранених. Усім їм надають необхідну допомогу. На жаль, 4 людей під час цієї терористичної атаки загинули. Президент висловлює співчуття рідним і близьким. Уже 3-ю добу наші воїни протиповітряної оборони роблять неймовірну роботу. Із 31 грудня російські нелюди застосували уже близько 170 шахедів і десятки ракет різних типів. Абсолютна більшість із них була спрямована по цивільних об'єктах. Володимир Зеленський дякує усім партнерам, які допомагають у зміцненні нашого повітряного щита. І очевидно, що це допомагає рятувати сотні життів щодня і щоночі, які були б забрані російським терором, якби не Петріоти та інші захисні системи. Цьогоріч, розповідає глава нашої держави, продовжать роботу з усіма у світі, хто цінує життя, аби додатково зміцнити наш повітряний щит і притягти Росію до відповідальності за скоєне. Держава-терористка повинна відчути наслідки того, що вона робить. Ось таке звернення від українського президента маємо станом на зараз. Я також нагадаю, що цього ранку масовану ракетну атаку здійснила країна-терористка, як каже президент України. Я ще додам, країна-агресорка і країна-гній. Ну і у цьому випадку дякуємо повітряним силам, також нашим оборонцям за те, що вони пильнують небо над нами, землю під нами. Я нагадаю, що вже з'явилася інформація від головнокомандувача Збройних сил України. Він повідомляє, що знищили 10 ракет типу «Кинджал», 62 крилаті ракети, серед яких Х-101, Х-555, Х-55 і «Калібр», а також 35 ударних безпілотників «Шахед-136», «131». Також нагадаю, що ракетна атака у столиці та в Харкові спричинила масштабні руйнування. Зокрема, якщо говоримо про Київ, то у Солом'янському районі зафіксовано загоряння 2 багатоповерхівок, є постраждалі. У Деснянському є загоряння супермаркету, у Дарницькому пошкоджено нежитлові приміщення, у Голосіївському падіння решток відбулося на відкритій території. У Печерському районі уламки впали на дах багатоповерхівки, ще один багатоповерховий та приватний будинок. В Оболонському є загоряння житлового будинку, падіння решток на територію нежитлової забудови та складських приміщень. У Подільському загоряння на території ринку, пошкоджено газову трубу, також падіння уламків на нежитлову забудову. У Шевченківському падіння решток на відкриту територію. Знаємо, що зараз усі необхідні служби працюють на місці. Від президента знаємо, що, на жаль, 4 життя у містах України забрали ось ці ворожі прильоти, ворожі ракети. Чекаємо на детальнішу інформацію, на оновлення і сподіваємося, направду сподіваємося і молимося, що кількість жертв і кількість постраждалих більше не зростатиме. Ну а тим часом ми з вами перенесемося на міжнародну арену і поговоримо про те, що ж робити із країною-агресоркою, яка, попри оті наративи про перемовини, все ж продовжує вбивати українців. І детальніше про важливі для нашої країни політичні аспекти говоримо із політологом і виконавчим директором Міжнародної асоціації малих громад Олексій Буряченко з нами на прямому зв'язку. Пане Олексію, вітаю вас у нашому ефірі. Вітаю, радий бачити, чути і традиційно вітаю всіх наших шановних глядачів. Я б хотіла, аби ми почали з атаки ранкової, але поговорили про це у політичному ключі. Упродовж останніх кількох днів Росія не вперше так масово атакує нашу країну. Як гадаєте, чи може це якось повпливати на допомогу від Конгресу, від Євросоюзу? Як країни-союзниці можуть відреагувати політично? Бо доки у них канікули відбуваються, українці продовжують страждати від російського терору.
Відверто кажучи, підбирати слів я тут не буду. Ситуація жахлива. Ситуація така, що втовковує святкування Нового року, да, там, типу в цивілізованому, демократичному світі наших партнерів, ялинки, різдвяні свята, Санта-Клауси. А у нас гинуть мирні люди, да, величезна кількість постраждалих, вбитих, поранених, а західний світ на канікулах, як ви правильно сказали. Я сам в Києві знаходжусь, і от в нас буквально в будинку включили світло, на хвилин 20 до початку ефіру. Ми все це бачили на власні очі, цей ракетний обстріл, і скажу, що просто якась лють мене переповнює. Єдине, що я стримую, що це прямий ефір, і все ж таки має бути якийсь тут, ми маємо говорити більш-менш цензурно, так би мовити. Да? Що скажеш? Ми бачимо, що вже відреагував перш за все наш президент Володимир Зеленський і сказав, що його дуже дратує поведінка наших партнерів. Я думаю, що вона дратує всіх. Я думаю, наш президент сказав загальне відчуття відносно того, що зараз відбувається майже щодня, а десь і щодня після ракетних обстрілів Російської Федерації. Виступив Данілов, секретар НБО, де також, не сильно підбираючи слова, сказав, що ми зробимо все, що потрібно з путінською Росією, тільки дайте нам цю можливість, дайте нам відповідне озброєння якомога швидше. Тому що постійне зволікання просто забирає постійно життя як наших воїнів, так і мирних мешканців. Дійсно, ми бачимо, що Російська Федерація дуже сильно активізувалася. Декілька останніх ракетних і комбінованих обстрілів були дуже масивними. Більше 100 ракет і минулого разу, і зараз дійсно серйозно навантажили наше ПВО. І відверто кажучи, ми ще не знаємо, чи це була така генеральна репетиція, так би мовити, з боку ворога, чи це вже почалися відповідні серйозні масовані обстріли. Отже, так, потрібно через всі канали комунікацій, через горизонтальні зв'язки, через міжурядові зв'язки, через міжмуніципальні зв'язки потрібно активізувати абсолютно все. Про те, щоб нас почули, про те, щоб ці відео, які от ви показували щойно, ці фотографії абсолютно героїчної роботи наших ДСНСників, наших військових, наших лікарів, щоб ці кадри облітали відповідно весь світ і показували, що не можна поставити на паузу війну. Не можна, так не працює. Не можна сьогодні святкувати Новий рік, а от там, коли 5 чи 6-го починаємо знову, так мовити, допомагати Україні йти по цьому бюрократичному шляху. Вирішення потрібно шукати уже зараз. Його потрібно шукати щодня. І причому, скоріш за все, вже в якийсь або позабюрократичний спосіб, або такий напівбюрократичний спосіб. Цей час, він потребує як від нас, як від нашого врядування, так і від наших партнерів нестандартних, радикальних рішень поза бюрократичним полем, оскільки ми ж бачимо, що щодня гинуть люди. І який ще може бути мотивація для того, щоб дати нам і відповідно фінансову, і політичну підтримку, і перш за все військову, я навіть не знаю.